За інформацією Державної служби із надзвичайних ситуацій, протягом вихідних сталося дві пожежі. 5 вересня близько 18-ї години по вулиці Калініна горів житловий будинок. Причина займання – необережне поводження з вогнем під час куріння господарем. Під час пожежі травм та опіків ніхто не зазнав. 6 вересня ввечері загорівся легковий автомобіль. Вогнем знищено відсік двигуна, лобове скло, панель приладів, фари, капот. Причина виникнення пожежі – коротке замикання електромережі автомобіля.